Чого їй від тебе потрібно? Вона хоче допомогти. От завтра піду до суду. Там буде слухатися одна справа щодо поляків. І Наташа хоче познайомити мене з чоловіком з України. Він має тут готельний бізнес і може допомогти з візами та інформацією. Зараз немає проблем з візами. Береш квиток і вирушаєш, якщо тобі так вже закортіло туди поїхати. Залізна завіса виявилася марлею з дуже рідким плетінням. Я зітхнула. А ще вона домовилася з Францем, що я до нього завітаю поговорити на історичну тематику. Це той самий Франц, котрий написав, що у Манфреда член як хвіст жертовної ящерки. Класний чувак. Я б залюбки з ним познайомилася. Якби я не пила вино, то захлинулася б слиною, але вино висушило горлянку, тому я смішно забухикала туберкульозним кашлем. Він не писав таке. Щось схоже писав. А що він язикатий, як усі геї, цілком у його стилі. Слухай, а я можу сказати своїм, що ти вагітна? Можеш, я не збираюся цього приховувати. Слухай, я, мабуть, піду, бо знову зголодніла. Нічого, якщо я залишу свою валізу в тебе. Нічого. Пакунку померлого діда буде веселіше. Погомонить з валізою вагітної подруги. Символізм? Ханна зникла. Я тільки-но взялася за її валізу, як пролунав дзвінок. Ага. Вдома немає свіжих трусів? Загарлала я та відчинила двері. На мене з тихим подивом дивився мій батько. Взагалі-то є, до того ж різного ступеня свіжості. Привіт. Я думала, що це повернулося Ханне. Вона прибула з відпочинку, з'їла всі харчі, що комизилися в моєму холодильнику, та побігла додому. А це твій старий батько. На відміну від твоїх подруг, він приніс вино, крекери та сир. Мені пощастило, бо я вірю в закони фізики. Якщо в одному місці убуде, тоді в іншому обов'язково прибуде. Батько вийшов. Слухай, мені подобається, що ти згадала про свою фізичну сутність. Тобто, будемо розливати, а вже ж. Батько повільно пішов на кухню. Він привчив себе не поспішати, точніше перевчив, бо за природою своєю був невгамовним та рвучким. Коли людина у мантії чи в рясі метушиться, це виглядає як у саркастичному мультику, або так, наче хлопчиська чубляться в наметі. Я хочу, щоб ти була щасливою, а якраз фізики більше люблять щастя, ніж гуманітарії. Гуманітарії смакують нещастя. Межові стани, бо ці стани ніколи не схожі. Їх цікаво розглядати під різними кутами. Фізики віддають перевагу щастю. Воно зрозуміле та логічне. Я взяла келих. Щось мені підказує, що ця промова стосується мого ставлення до діда та минулого. Правильно? Приймається. Батько усміхнувся та спробував вино. Він завжди мружив очі, коли смакував новий сорт вина. Певно, так він мружиться і на нову жінку. Ти мене мусиш зрозуміти. Хай не як батько, хай як адвокат. Батько трохи більше повернувся до мене. Так він концентрував увагу. Я хочу відчувати наш рід за спиною. Справжній рід. Такий, як він є. Щоб було на що спертися, коли похитнешся. Батько похитав келих у повітрі. Краще не хитатися. А для цього треба зберігати внутрішню рівновагу,
та вірити в законність щастя. Ти знаєш, я не можу не хитатися. Я не можу не коливатися. Я ніколи не маю внутрішньої рівноваги. Марто, доню моя, не перебільшуй. Ти не метроном, не церковні дзвони і не кривенька качечка. Я затулила долонями очі, бо коли він так налаштований, немає про що говорити. Краще змінити тему, хоча він, як вправна балерина, крутнувся і мить, і він уже у вихідній позиції. Ханне вагітна? Ти ще не казала Манфреду? Навіщо це знати Манфреду? Хіба він давав обітницю бути хрещеним батько для дітей Ханни? Думаю, цього разу у нього нічого не вийде. Малюк Ханне мусульманин. У мене є одна жахлива риса, котру я ніяк не можу здолати, коли я, не маю чим кинути виклик батькові, я використовую для цього своїх друзів. Ти хочеш, щоб я обурився? Тренуйся на китайських феєрверках. Вони не щоразу спрацьовують. А тобі це подобається? Мене це не стосується. Ти прекрасно знаєш, що я не люблю теологічних суперечок. Але якщо тобі кортить дізнатися, що я думаю з цього приводу, можу тобі сказати, що правовірні від католиків, на мій погляд, відрізняються тим, що на правовірного в Едемі чекає 10 цнотливець, готових заради нього на все, а на католика 10 розпусниць. Але є те, що їх єднає. Ці діви мають бути неповнолітніми. Бачиш, більшість прагне потрапити до раю і розпусно чекає на порушення кримінального кодексу. Хіба не смішно? Все це стосується тільки чоловіків. Батько підморгнув мені. Але ж Ханне чекає на хлопчика. Ми ж про нього. Власне, дуже радий за Ханне. А от за тебе ні. Тобі також здається, що мені краще знайти когось, хто б затрахав мене донестями. Ти сама сказала, що тобі потрібно на щось спертися. Може, спробуєш? На милиці, наприклад. Для цього треба зламати ноги. Займуся цим зрання. Батько зітхнув, поцілував мені руку. Просто подумай не про те, як захистити спину, а про те, як зробити своє внутрішнє наповнення таким щільним, аби нічого не розхитувалося. Просто подумай. Батько пішов, а я повернулася до валізи Ханни. Я... Зараз у нього чисті руки. Часто навіть стерильні. Колись ми втрачаємо головне, те, що безпомилково упізнаємо в дитинстві. Воно вислизає з рук, як жартовний хвіст ящерки. Треба готуватися до зустрічі з Францем. Глава 9. Суди я не люблю. Мені здається, що там стіни перетворюються на людські пори, наче наближена об'єктивом фотографа шкіра,
частіше за все проблемна. Ближче до носа – шкіра, шкіра, пори, пори, прищі, фурункули, капіляри, що луснули. Я відчуваю цей сморід спітнілості, і мені це дуже неприємно. Це як відчувати переляк іншої людини, яка робить усе, щоб ти не відчув її переляк, і ти брешеш, що не відчуваєш цього, і вона бреше. Суди любить мій батько. Воно й не дивно. Він вміє смакувати пафос. Коли людина смакує пафос, їй не потрібно придивлятися до реальності, бачити цю шкіру, ці пори. Варто сказати, що батько вміє це робити елегантно. В цьому навіть є щось гурманське. В суді він виглядає так, наче прийшов слухати органну музику. Варто сказати, що майже всі судді та адвокати дуже не люблять галасу та підвищувати голос у кампаніях ще пак. Вони звикли до того, що говорять у відносній, а часто і цілковитій тиші. Ніхто не втручається в їхні промови, і всі вимушені слухати. Батько завжди говорить рівним та спокійним голосом, котрий можна порівняти з морським штилем. Тому будь-яка іронія або знущання сприймається від нього ще образливіше. І він про це знає. Мені ж завжди було незручно дивитися на суддівські мантії, все-таки суд, світський заклад. Навіщо ця гра у церкву? Навіщо наближати себе до вічного суду? Це небезпечні ігри, і судді часто забуваються. А якщо суд не є церквою? Хоча якщо в інституції можуть бути власні прагнення та амбіції, то суд цього дуже прагне, жадає. Тоді це театр. Так-так, суд – це дійсно театр, де в кожного прописані ролі. Помічники суддів – суфлери. Перший склад, другий склад. Режисер, освітлювач, стенограф. Конференц веде секретар або судовий розпорядник. Класичний репертуар. Майже без жодних експериментів. Перша інстанція – репетиційна база для апеляції. Апеляція для касації. Ну а далі вже Бог застиг в очікуванні з диригентськими паличками, перебираючи старі партитури. У суддівських також були свої композитори, але тепер уже ніхто не пише нічого нового. Звичайно, адвокати на мене накинуться, суддів у цьому сенсі не проб'єш, кому ж приємно чути, що ти формальна фігурка. Певно, що і батько обурився з такого плину моїх думок. Кожна справа неповторна, кожна людина унікальна. Мабуть, провідні актори Королівського театру відповіли б мені приблизно так само. А Гамлет – унікальна роль. Чим слабша роль обвинуваченого? Трагізм ще який? Або потерпілого. Або захисника, котрий перебрав на себе роль Ісуса. Карай мене, я вже покараний і відстраждав за всіх, і не чіпай моїх ягнят. Мій колишній Оскар обожнював свої адвокатські виступи. Він часто записував себе на диктофон, щоб чути голос. Щоб працювати над інтонаціями, хіба це не акторство? Хіба це не намагання отримати кращу роль? Наприклад, змінити на посту мого батька. Коли-небудь, не зараз. Як свого часу Шона Коннері. Саме тут
записуються на Джеймсів Бондів. У німецькій традиції суд відбувався під липами. Міський, селищний, Герігшлінде. Такою ж під липою влаштовувалися народні гульбища. Я ж кажу, театр. Коли мені особливо хочеться дістати батька, я пригадую йому це липовий суд. Тоді він так називався. Але можу вас запевнити, він був справедливішим. Теперішній суд є більш липовим, ніж тодішній. Суд, до якого цього разу мене притягла Наташа, був не таким, як той, де працював мій батько. Звичайно, простіший. Більше схожий на шкільні кабінети. Наташа в сірому допасованому костюмі виглядала незвично. Вона простягла мені свою вузьку долоню, на зовнішньому боці якої крізь засмагу чи то проступила сіль, чи то шкіра почала лучитися, тому долоня Наташі нагадала мені засолену рибу. І я боялася потиснути простягнуту мені руку, щоб не перетиснути її з ябра. Бо ж вона дихає долонями. Я втрачаю глузд. Наташа мене обійняла, притиснула мої зябра на лопатках. Задихаюся не тоді, коли міцно обіймають, а тоді, коли притискають твоє дихання навіть ніжним дотиком. Я рада, що ти прийшла. Побудеш на розгляді справи. Це не дуже довго. Потім я тебе познайомлю з одним чоловіком, поки що його немає, має прийти пізніше. Я погоджуюсь. Показую свою викладацьку картку секретареві. Він схожий на вчителя Гаррі Поттера і дивиться на мене так, наче зараз перетворить на щось незвичайне. Але натомість він каже, що дуже радий, що представники правничої освіти цікавляться звичайним суддівським життям. Він промовляється так поважно, що я розгублююся і замість адекватної відповіді хитаю головою, як дитяча іграшка, наче сама себе схвалюю. До зали заводять якогось смердючого цибатого брюнета. Невеличко на А щоб було більш зрозуміло, адже вони іноземці, вдарив чоловіка та жінку кілька разів гумовим кийком. Коли розповідають про його вчинки, він щось наспівує, озирається, шукає вдячного глядача. Коли подібні істоти хочуть зустрітися зі мною очима, я ніколи їм цього не дарую. Зрештою, дивлюся на них сама, а не емоційно, сонно. Головне – не виказувати жодних емоцій. Вони ними живляться. Його запитують, як він може прокоментувати свої дії. Він відповідає, що його там взагалі не було, все це вигадки. А якби він стрів поляків, утікав би. Він боїться їх. Вони ж з табору переможців. Дивиться ця істота дуже зухвало, але, можливо, і був у нього стільки справ, усього й не пригадаєш, але точно не чіпав. Так, метлів руками, можливо, когось зачепив, пісеньку співав про Берлін, а що, хіба не можна, він берлінець? Запрошують потерпілого.
Він непогано говорить німецькою, розповідає про те, що вони з дружиною живуть у будинку, за яким доглядає цей пан, і стосунки між ними завжди були жахливими, хоча вони за все вчасно сплачують і поводять себе належним чином. Але випадку на вокзалі старенький не пам'ятає. Відводить очі, червоні, залякані власним плачем. Те саме розповідає його дружина, змучена, втомлена жінка. Протокол складений невдало. Побої зафіксовано не того дня. Шкіряна істота залишається непокараною. Посміхається, наспівує, щось зиркає. Обвинувачка, шикарна довгонога жінка, манерою проголошувати промову схожу на розривну кулю, попереджає, що буде стежити за ним, і колись йому обов'язково не пощастить. Він підморгує її і каже, що йому лестить, що така шикарна панянка буде за ним спостерігати. Суд закінчується. Я кажу, що хочу помити руки. Так зі мною постійно. Наташа протягує голову серветку. Ми йдемо до суддівської кав'ярні. Наташа говорить щось заспокійливе до подружжя польською. Я ніц не розумію, але голос її лагідний та переконливий водночас. У кав'ярні до нас підходить опецькуватий пан. Обіймається з Наташою, вітається зі мною та подружжям. Це Орест, я хотіла, щоб ти з ним познайомилася. Я ще раз вітаюся. Знаєш мережу готельчиків Форест? Я дійсно нещодавно бачила такий готельчик. Це готелі Ореста. Він українець. Оце влаштовує зараз Радмилу та Збігнєва пожити в себе. Орест каже, що запрошення мені до України дійсно не потрібне, але він може задзвонити своїм друзям, щоб вони вирахували та спростили мій маршрут, допомогли знайти машину, зустріли, коли треба. Я дякую, тому що мені потрібно на щось спиратися в цій подорожі. Ми обмінюємося з Орестом координатами. Він каже, що все надсилатиме мені поштою. Орест ще раз обіймається з Наташою, забирає подружжя поляків та зникає. Ти давно з ним знайома? Колись я писала статтю про його бізнес. Знаєш, не так багато чужинців здобувають фінансовий успіх у міграції. В нього це вийшло. Але він дуже впертий. Колишній український інженер став власником успішної мережі готелів у Німеччині. Вражає. Вражає. Я б не стала успішним власником. Навіть не знала б, з чого починати. Зовні він схожий на баварця. Напевно, це допомагає йому тут. Хоча не кожний пустить до серця та гаманця баварця. Наташа сміється. Так, вигляд у нього хитрюганський. Він каже, що людина як цегла, перед тим, як ставити на неї штамп якості, він мусить обмацати її з усіх боків, бо несе відповідальність за свої штампи. А ти? Іноді ставлю. Але мої штампи польською. Не кожен годен їх прочитати. А що стоїть на Деркові? Нічого. Я його просто кохаю. І ще дуже хочу змінити його життя. А що не так з його життям? Знаєш, я дуже хочу, щоб він віддав щось суспільству. Я ніколи б не наважилася пропонувати Дереку зміни. Можливо, саме тому він зараз не зі мною. Наскільки я знаю,
Це не його світоглядна позиція. Саме так. Я намагалася затягнути його на ці процеси, схилити до того, щоб він допомагав людям, котрим нема кому допомогти. Безкоштовно, від серця. Але його серце зайняте. Тобою? Ні. Більше собою. Та хибним відчуттям свободи. Хоча я спромоглася трохи втулитися мізинцем. Вона потягується. Марто, ти зараз говориш зі мною як автомат, котрий повідомляє тобі, скільки ти важиш. Неживий, байдужий голос, пропущений через кілька фільтрів. Я не запитую тебе, чому ти так поводишся, бо я знаю чого. Я просто хочу, щоб ти знала, що подобаєшся мені, так чи інакше, я на твоєму боці. За такі слова потрібно дякувати, а я не могла, щоб подякувати. Мені потрібно було проковтнути одну складну емоцію – сором, змішаний з люттю, вразливість, змішану з коханням і щось іще більш тверде. В таких випадках подяка часто виливається зі сльозами. Але я стрималася. Наташа взяла мою долоню в свої руки і, певно, почула подяку, висловлену моїм бурхливим та необачливим пульсом. Тримайся. Франц на тебе чекає. Він сказав, що не постійно перебуватиме вдома, але тобі буде кому відчинити двері. Бувай. Наташа рвучко підвелась та пішла. Струнка з розкуйовдженим сивим волоссям у прозорій чоловічого крою сорочці. Власне, це був удар. Перше мені завдала подруга Бонна, адже я була переконана, що мій кузен гей або щось зовсім іншосексове. Тепер Франц. Чого ви так на мене дивитеся? Наче я хатня рослина, що наважилася відчинити вам двері. Я просто думала, що Франц надає перевагу чоловікам. Вона повела стегном, перемістила основну вагу тіла. Я також надаю перевагу блондинам. А от сплю із Францем, а він шатен. Парадокс? Важко було опанувати. Я привіталася, назвала себе і запитала, чи можу я прийти. Який обираєте колір, прошу? Франц так тестує людей. Дуже часто люди йдуть одним чи двома кольорами веселки. То який обираєте ви? Як я не люблю тестів. Навіть жартівливі тести, котрими мене час від часу атакує Ханте. Я завжди брешу. Ось і цього разу я обрала червоний. Жінка подивилася на мене, гмикнула і сказала: якби вам довелося йти тривалий час і нікого не стріти на своєму шляху, ви б збилися на синій. Дідько її забирай. Вона мала рацію. Ця прозорлива прихильниця блондинів. Вона розташувалася на ліжку. Неприбраному, такому самому розкуйовдженому, сексуальному та видовженому, як вона.
Мене звати Ора. Я бачу, що вас не треба розважати, бо вам через це буде ніяково. Хочете щось випити?» Я сиділа в кріслі, в котрому цілком могла сидіти сіромаха Джейн Ейр. Ніколи в моїй хаті не буде подібних крісел. В такому кріслі не можна нічого пити, бо рідина застрягне десь на рівні підгруддя. «А у вас тут немає іншого крісла?» «Є, але на ньому сидить піанера». Я озирнулася і побачила маленьке лялькове крісельце, де сиділа лялька-циганка. Я б на вашому місці не чіпала її. Вона дуже мстива, божевільня. Я не знала, чи варто продовжувати розмову і про що. Ору це не бентежило. Вона накрилася ковдрою і наче заснула. Хоча це навряд можна було назвати розвагою, але мені дійсно стало ніяково. Я боялася встати, бо крісло репіло, і я могла її розбудити, а сидіти тут і берегти її сон мене також не тішило. Взагалі так зі мною поводилася вперше. Не знаю, прикидалася вона чи ні. Можливо, хотіла довести, що як тільки вона засне, я відразу почну нишпорити квартирою, чи скину піарнеру та заберу в неї крісло. Що я думала про Франца? Власне, він був злий. А ще він терпіти не міг мого брата. Ханна була переконана в тому, що колись Франц запропонував Манфреду стосунки. Брат послав його під три чорти. І тепер Франц казиться. Я вважала все це дуже дріб'язковим, але хто сказав, що Франц виступає тільки у великих формах? Я думала, зізнаватися в тому, що я сестра Манфреда чи ні, він обов'язково цим поцікавиться. Не таке вже в нас поширене прізвище. Раніше я ніколи не відмовлялася від брата, але саме зараз наближалася до того, щоб відрізати цей родинний зв'язок та сховати його під строкатою спідницею піанери. «О!» – раптово почула я і нахилилася в бік Ори. Мені здалося, що їй зле. Не туди. Я обернулася на голос. У дверях стояв Франц. Він був схожий на метиса чорного кота та лебедя, і хоча навряд це можна було б назвати привабливим поєднанням, дуже вродливий. «Вітаю вас, Марто. Бачу, ви порозумілися з Орою». Це звучало якось двозначно, і я не знала, як на це реагувати, тому просто підвелася з крісла. У мене було таке враження, що моя спина, стегна та родина зменшилися на третину. «Знаю. Розумію. Жахливе крісло. Але воно дарує мені приємні спогади. Знаєте, колись думав здихатися, а потім поміркував, крісло завжди дарує мені приємні спогади. А люди, що в ньому корчаться, не завжди. Тож крісло виграє за основним показником. Оро, Оро!» Жінка не ворушилася. Мені стало моторошно. Я знала, що не вбивали її, але вона здавалася мені здатною на будь-яку підставу. «Ви дійсно з нею порозумілися?» «Вона ніколи не засинає так міцно в присутності людини, якій не довіряє. До речі, ким ви доводитеся Манфреду фон Вайхену?» «Ось воно і почалося. Я його сестра. Ви зовсім зовні не схожі, навіть пластично різні. Втім, ваші аверси схожі. Правда? Я думала, що номінал у нас різний. Ви не переплутали з реверсами?» Він зареготав.
Я завжди це плутаю. Він реготав так смачно, що якби я харчувалася сміхом, то поглинула б цей дуже швидко, і мені довго не хотілося б їсти. Я читала деякі ваші статті про Манфреда. Він звузив очі. Деякі? Та я переконаний, що він історично вимагав, щоб ви прочитали всі. Добре, що ви сказали статті про Манфреда, а не про творчість Манфреда. Бо це що завгодно, але точно не творчість. У мене не було настрою теоретизувати на тему мистецтва, але я б не пробачила собі, якби проковтнула образи в бік Манфреда, ще й подякувала чарівній господині за частування. Я вважаю, що ви не усьому маєте рацію. Манфред – чудовий художник. Чудовий? Не намагайтесь мене переконати в тому, що ви позбавлені смаку. Ваше тіло та голос свідчать про інше. Слова без інтонації, без голосових нюансів нічого не вартують, повірте. Я подумала, як би він відреагував, якби я йому сказала, як одному зі своїх студентів, це в нас, викладачів, зветься делікатне затикання рота ближче. «Які у вас претензії до Манфреда?» Франц робив чай дуже елегантно, наче птах. Кисті його нагадували крила, вони були легкими та завеликими. Густі та тоненькі волосинки, що вкривали його пальці, золотилися на сонці, і коли він жестикулював, здавалося, що кисті його тут мають злетіти. Але як він житиме без крилим? Манфред, повернутий навіть не на своєму творчому, а на особистістому «я». Розумієте, критик має бути недозрілим у плані творчості. Це злить, а злість стимулює думки. А от митець має визрівати і зрештою визріти. Манфред годує своє «я» штучно, штучними сумішами, які йому підсовують, які сам знаходить для себе, тому він набирає вагу. Але це шкідлива вага. Всі ці призи, обожнення, запрошення на тебе шоу, муніципальні замовлення – все йому шкодить. Він малюк-товстунчик з гормональними збоями. Він неприродній, розумієте? Він, як митець, росте не в тому кліматі і не в тих умовах, йому варто зайнятися іншим. І це постійне самомилування, наче він весь час квітне. Не буває такого. Ніхто і ніщо весь час не квітне. Треба було вімкнути диктофон. Таку тираду я не запам'ятаю, хоча пам'ять у мене й непогана. Птах примостився на мить біля мене і злетів, залишивши після себе слід у вигляді чайної чашки. Дякую. В його творчості не вистачає сміливості та розмаху. Так, я давно це зрозуміла, ще коли дивилася, як він грає у пляжний волейбол, весь час ховає голову та береже пальці. Франц зареготав, відкинувши голову так рвучко, що я б не здивувалася, якби вона відлетіла як м'яч під час пляжного волейболу.
Знаєте, кожна людина, як метелик, мріє дістатися сонця, але обирає простіший шлях, легшу смерть та ближче джерело світла – лампу. І ви? Він трохи промовчав, а потім промовив, сильно розтягуючи склади. Так, і я. І тут я збагнула, що він зараз також може втнути трюк із засинанням, як ора. Це в них родинне. Зараз бемкнеться на підлогу та засне. Тому я голосно зойкнула кілька разів. Щось вкусило. Ні, мені здалося, що ви зараз заснете. Марто, а от мені здається, що зараз ви могли б чогось досягнути у мистецтві. У вас нестандартне бачення. Принаймні, мало хто вирішив би, що людина, ковтаючи гарячий чай, засне. Скоріше вже здохне. Це був не дуже вдалий волейбольний пас, але я мусила прийняти цю подачу. В мене помер дід. Франц зробив шанобливе обличчя. Діди вмирають так. Доведено не одним дідом. Ви хочете замовити мені поетичний некролог? Ні, дякую. Не знаю, чи погодиться моя родина на некролог, тим більше на поетичний. Принаймні, Манфред точно не буде у захваті. Справа в тому, що діда вважали загиблим довгий час. А він жив, втрачаючи розум та здоров'я. Франц уважно слухав, тому я трохи розповіла йому про діда. Мені потрібно знайти когось, хто міг би допомогти мені в Україні. Я не знаю мови, не впевнена, що сама зможу дістатися місцини, де діда начебто було поховано. Ви можете допомогти? Так, я постійно на зв'язку з колишніми республіками СРСР. Ми готували спільні матеріали на честь падіння Берлінського муру. Знаходити очевидців цікава була робота. Марто, зробимо так. Я запитаю усіх і потім відберу вам належну людину. Але ви впевнені, що вам варто коперсатися в цій історії? Я кивнула. Розумієте, історія виглядає привабливо тільки в скульптурі, архітектурних пам'ятках, але не в житті. Я мовчала. Звичайно, якщо ці пам'ятки та скульптури не зроблені Манфредами. І він знову розреготався. Я хотіла йому подякувати за допомогу, але після чергового випаду в бік мого брата це виглядало б дуже неприродним. Я підбирала якісь слова, але марно силувалася. Утім, я все одно не почула б власних слів. Вони потонули у музиці, яка лунала, наче звідусіль. Руки крила Франца миттєво злетіли. Політ валькірій Вагнера. Прокинулася ора. Урочисто промовив він, голосом прориваючись крізь граї вагнерівських валькірій. Я зіщулилася. Манфред, коли чув цю музику, розправляв плечі, можливо, Франц помиляється, і Манфред дістанеться сонця, коли цього ніхто не бачитиме, а от я завжди зіщулювалася, як курча у пазурах яструба. Мені здавалося, що зараз мене підхопить буревій і кудись віднесе. І мені водночас було моторошно, і дуже хотілося, щоб це нарешті сталося. Але не сталося і цього разу. Втім, і зараз я не розправила плечі. Світло зникло, до їдальні щось впливало. Я здогадалася, що то була ора.
Вона поставила перед нами склянки з абсентом, сама вихилила дві поспіль і продовжила кружляти під музику Вагнера. Я погано пам'ятаю, що відбувалося потім. Сподіваюся, що до групового сексу в нас надійшло. Ледь жива я дісталася до хати. Ключ не хотів навіть торкатися щілини, як манірний та зрадливий коханець, але мені вдалося його переконати та встромити. Тільки-но я, хитаючись, подолала поріг, як щось холодне вдублилося мені в литку. Зараз у мене вцілить вбив. Я скинула туфлі та протиснулася повз Манфреда до кімнати. Троль чимчикував за мною. «Ну і що ти хотів?» Я ризикнула впасти в крісло, хоча сумнівалася, що впишуся. «У мене нормальне крісло. Ми з тролем можемо почуватися в ньому вільно та комфортно». «Мені от цікаво, ти умисно нічого не сказала мені про вагітність Ханни?» Я думала, що це тебе не стосується. Хіба це тебе стосується? Стосується? То це ти тоді не сказала мені, що роман з Ханне в тебе триває? Не верзи, дурниць, ми давно не разом, тобі про це чудово відомо. То чого я мушу доповідати тобі про те, що Ханна вирішила розмножитися? Вона ж не буде множитися Манфредами. Як ти не розумієш, що ми постійно перетинаємося в компаніях, так було і сьогодні. Я бачу, вона погладжила, жартую, а у відповідь на мене дивляться, як на останню наволоч. Нарешті це сталося. Тебе поставили на місце. Слухай, та такі сцени не додають балів ні мені, ні Ханне. Це виглядало огидно. Манфред із породи власників. У чашку чаю він завжди висипає ложку цукру, котрий потім не розмішує, бо не любить солодкий чай, і залишає ложку в часі, навіть коли не збирається пити, щоб всі знали, це його, і не лізли. Не пили, не виливали. І хто батько? Ти ж повинна знати. Звичайно. Один священник, дуже порядний хлопець, американський баптист. Ханне побралася з американським священником? Подив Манфреда був непідробним. Якби він мені таке сказав про Ханне, я б також здивувалася. Угу. Ти більше нічого не хочеш, бо я хочу спати. Манфред схопив на руки троля і пішов. Я відкрила шафу. Речі діда були на місці. Мені здалося, що Манфред викрав їх. Стало соромно, наче на мене вплинув не тільки абсент, але й Манфредо ненависництво Франца. А втім, подальші досліди засвідчили дві крадіжки. Зникли сандвічі та пиво з холодильника. Коли я вимкнула телевізор, мене поглинув гомін стадіону. Манфред жер усі мої сандвічі та пиво і перетворив мою квартиру на стадіон. Головне, щоб це не зробилося звичкою. Я увімкнула скайп. Ханна була на місці. Вмила ти сьогодні Манфреда. Він влаштував засідку у мене вдома,
щоб допитати, з ким ти злигалася. Блідий та нещасний. Май на увазі, для Манфреда ти дружина американського баптиста. Де ти з ним здибалася? Я думала, ваші шляхи давно не перетинаються. Ха, баптист непогано. Тепер я буду осяйно до нього посміхатися, звати братом та благословляти Христом. Щоб демонструвати вплив чоловіка, уявляю, як його це біситиме. Уяви, приходжу я на вечірку, і от наче людей небагато, але трапляються такі розклади в компанії, що відчуваєш себе хвойдою. Був Манфред, Кріс, з яким я зустрічалася в студентські роки, і ще один Бовдур, брат Юки, з яким у мене також кілька разів було. І всі на мене так дивляться, наче думають: «О Боже, зараз вона запише нас у батьки». А вони знали один про одного? Ну, тобто, що ти з ними спала? Розумієш, не було нагоди в них про це запитати. Але завжди в ситуації, коли в компанії зустрічаються три твої колишні, відчуваєш, як колишній думає: бівштексом якого ступеня підсмаженості ти потрапляла до їхніх рук. Відчуття несприємних. А що в тебе з обличчям? Ти наче п'яна. Баба Франця накачала мене вагнером та абсентом. Уже не знаю, що вплинуло на мене більше. Баба Франця? Так, її звати Ора. Вона вкладається спати відразу, як тільки ти всідаєшся в крісло і вештається хатою напівгола. Та я взагалі думала, що він гей. І яка вона гарна? Може, схожа на хлопця? Які в неї цицьки? Стегна вузькі? Цицьки в неї точно є. Стегна взагалі як сива очеретина. А стосовно вроди, важко сказати. Це не те слово, що її характеризує. Розумієш, вона дуже характерна, можна сказати, незабутня та своєрідна. Виглядає, наче небіжчиця. В будь-якому разі назвати її гарною або чарівливою не можна. Але перед тим, як накачатися, ти поговорила з Францем про діда? Обіцяв допомогти. Ну, та нехай. Піду вкладатися, бо сил вже не маю. Па-па. Слухай, я тут подумала, якщо хочеш, я можу малого назвати дідовим ім'ям. Ну, добре, бувай. Зворушлива Ханне, я вже вирішив вкладатися спати. Забагато подій, як на мене. Мертвий дід, увійшовши в моє життя, вдвічі його подовжив. Але вирішила написати листа Бонна. Раптом його полум'яна Ромка нічого не розкаже про мій дзвінок. Я написала кілька рядків стосовно листа діда, зберегла лист у чернетках, бо в тексті бракувало сестринської турботи. А як її виявити, щоб це було доречно і не надто пізно, я не знала. З днем народження, Бонно, вітати було зарано. Запитувати, як він провів цей місяць, коли ти спокійно обходилася без інформації, як він провів 10 останніх місяців, було б свинством. Тож я вирішила, що завтра я думатиму ясніше. Глава 10. Ранок видався кволим. Так буває і з природою. Повітря наче завмирає, ніби Бог грається у свої ігри, сутність котрих розуміють тільки філософи, крім того хибно. А щиро віруючи, просто радіють кожному дню. Кава також повільно заварювалася, розкривалася, як квітка на кадрах уповільненої зйомки. Я залізла в свою пошту, щоб дописати листа Бонну. Дивно, але в чернетках листа не було. В папці не чорнілася одиничка,
що мала чорнітися від учора. Але лист там був. Позначений. Потім вирішила не приплітати брата і надіслала листа. Телефон висвітлив ім'я Катерини Фоль, домовласниці хати Дерека. Я всміхнулася. Є люди, яких ти не дуже добре знаєш, але вони, як смішні історії та щасливі спогади, перетворюють твоє життя на щось хороше. Привіт. «Уже не спиш?» Я запевнила стареньку, що давно не сплю, і навіть випила кави. «Слухай, мені тут Наташа розповіла про твого діда. Наташа, як різдвяний дух, всюди суще. А я тобі розповідала про мою подружку Розку? Це та, що померла минулого року?» «Так, померла вона минулого року, але до того довго жила». В неї лишилася онука Ліля. Вона зараз вагітна і записує звукові оповідання про своїх бабусь. Я не розуміла, до чого Катерина хилить, тому не перебивала і не зупиняла її. В неї три бабці. Лілія зараз в хоспісі. Роза та Маргарета померли. Я ж тобі розповідала їхню історію, вони не рідні сестри, а жили як рідні під одним прізвищем. І прізвище це Лільчине, і походить воно з України. Хочеш? Приходь до мене. Я тобі поставлю послухати оповідання. У мене є аудіозапис. Перед Катериною не можна було з'являтися вдягненою недбало. І тут я вперше збагнула, яким універсальним є жалобне вбрання. По-перше, мало хто наважиться його критикувати, хоча від Ханни і Катерини можна чекати чого завгодно. По-друге, воно личить майже всім, і я не була винятком. Катерина довго на мене дивилася і сказала, що мені пасує чорне, бо я схудла. Чорне стильно виглядає тільки на худих. Тобі в цьому зараз дуже добре. Я подякувала і пройшла до вітальні. Тож про тебе піклується Наташ. Як це тобі? Я знизала плечима, бо насправді в мене були дивні відчуття. Я звично смикалася від думок про Наташу, бо відразу згадувала Дерека, і невідомо хто з них більше спричинив у мене ці посмикування. Але мені подобалось те, що вона переймалася моїми проблемами. Катерина тим часом продовжувала. Мені здається, що Наташа з тих людей, які підходять мало не усім, незалежно від статі. Не ображайся. Вона універсальна і може бути гарною подругою. Так, але я не можу з нею дружити. Це буде фальшиво. Я ще думаю про нього і не хочу їй брехати. Вона відкрита людина. Все відчуває, все на тебе вигортає. Я не готовий навіть сприймати її вигортання. Не те, що вигортати щось на неї. У порівнянні з нею я мушля. Ти взагалі мушля. Але ж пустила в себе рака відлюдника. Ти першою освічувалася йому в коханні. Так, я згадувала, як це відбулося. Я ніколи нікому не говорила «Я люблю тебе», хіба що батько. Але навіть до цього я зріла,
зростала, дорослішала, і згадую цей момент як найсентиментальніший у наших стосунках. З Дереком це вийшло на видиху. Я видихнула ці слова зі своїх легенів. Певно, вони були там. І якби я їх не видихнула, задихнулася б. Знаєш, а я з тих людей, що їх можна визначити, як я також. Я вже почала розуміти, але Катерина розшифрувала. Ніколи не вимовляла ці слова. Я тебе люблю. Можливо, я ніколи так не думала. Натомість завжди відповідала, я тебе також. Бо розуміла, настільки це важко вимовити. Втім, деякі люди дріботять цими словами все своє життя. І нічого. Я замислилася. Коли я відповідала, я також, направду, не кохала. Але мені соромно було в цьому зізнатися. Дворушництво начебто вихованих людей, що робить нещасливими обох. Це помста щасливому від нещасливого, через заздрість і нерозуміння. Як так? Він кохає, а ти ні. Хіба ти не здатна? Так. Якась бабська поблажливість. Ненавиджу в собі це. Дерек все плаває? Ходить. Наташа хоче зрозуміти з нього альтруїстичного адвоката. Ого, та невже. Мабуть, отримує за це Нобелівську премію. Ми розреготалися. Зараз будемо пити чай з імбиром та слухати запис. Згода? Ми влаштувалися. Я відразу взяла до рук велику чашку, а Катерина ледве торкнулася крихітного горнятка, як нами заволодів голос незнайомої жінки. Аудіооповідання Лілії Манюк про своїх стареньких. Я думала, який день обрати для цього свята. В календарі стільки свят. Кожний святий, кожна професія, кожна країна, кожний ідіотизм має свою персональну дату для святкування. Моя дата має належати простим жінкам. Від них мені залишилися спогади. І цей гербарій із засохлими квітками, ружа, маргаритка, лілія. Лілія щоразу співала. Невеселі пісні вона співала, сумні. Але жінки завжди просили її: «Лілько, заспівай нам!» І вона миттю оживала, тягнула голівку, як квітка до сонця, посміхалася. Сонячні промені в ямочки на щічках, запрошуючи, підіймали й руки, долоні відкривала Богу, наче й не просила в нього нічого, а щедро показувала свої лінії долі. Сусіди казали: «Диво, а не спів. Наче сили в голосі немає, а серце німіє, руки німіють, хребтом серединці пробігають так, наче привида або мавку відчули». І так.
розбіглася її батьківщина. А коли нема кому пожалітися, немає кому заспівати колискової, немає кому стрічки та квіти вплести у волосся, немає до кого підбігти, притиснутися до ніг, вдихнути пахощі та зрозуміти, пироги з якою начинкою пекла мати, з якою овочиною порався на городі батько, та й батьківщини в тебе немає. Закінчилися. Тільки б торкнутися карими очима схожих очей, щоб злилися вони в один захисний життєвий тунель. Ось чого дуже хотілося. Щоб перетворилися погляди на один місток. Хай не самі по ньому дряпатися, хай хтось пробіжить, врятується, дотягнеться до рідної душі, або янгол втомлений присяде. Хочеться води гарячої, хлібини запиленої, щоб запах землі відчути. Землі під ногами також хочеться найчужої, але твердої. Аж поки того не було, гріла вона в долонях дві чиїсь ручки, поправляла хустку на голові, немита голова свербіла, коси, як колоски пшениці, всю голову зашпигали та співала свої пісні. Коли ти не чуєш, пісня твоя сама відчуває, хто підхопить її, трохи втомлену, але піднесену знову ближче до неба. Лежить таке мале, лантух, а не людина, в іншому вагоні. Вагонам давали трохи перепочити. Бувають часи, коли важливіші вони за людей, а можливо так завжди. Тломлять цей лантух, а він співає. Щосили тягнеться до лільки нерученятами, музикою тягнеться. Тож сестра моя, кричить лілька, і розуміє її одна сіра постать, і щось каже іншій сірій постаті. Витягують з вагона лільку та лантух той, розглядають, крутять, хустки зривають, ковтинки, очі карі, щічки впалі, темно русяве волосся. Тож, сестра моя, тихо каже лілька, і притискає до себе лантуха. Ось і зробили місток карі очі, ось і зробили тунель. Умостився янгол, перепочиває, дмухає на ручки і не може збагнути, чий він. Так сильно лілька сестру до себе притискає, наче мати, що вперше відчула дитинку всередині себе. То, може, це дійсно не жидівка? Це що, сестра твоя? Сестра, сестра, шепоче лілька. І вірить вона, що це сестра її Леся, котру мамка забрала до країни бінових день. Віра різних володарів має, різних богів та господарів, але справжня віра, вона такою є, що відгукується в різних серцях, вливається в кров, опановує мову, і не можеш ти її зректися, якою б чужинною вона не була. Особливо віра дитяча. Та чорт з ними, беріть до себе, мені клопотів менше, каже одна сіра постать іншій. Інша знизує плечима. Потяг пшукає, як голодний кінь, що застоївся. Вкидають лільку з клумаком, їй караоким, до лільчиного вагону. Прямують вони далі, не розмовляють, усе пісні співають. Та й весь вагон такий
Шепотіння схоже на молитву, молитва на пісню, пісня на стогін. Так і доїхали. Розка вміла говорити, але погано. Гаркавила вона. Себе звала Йоська. Мати заборонила ім'я промовляти, бо як так вимовиш, і не подивляться, що носик в тебе маленький, а волосся м'яке, гойське, заберуть, розбиратися не будуть. Розка мовчала, але все одно забрали. Знайшли на вулиці, мале мовчить, темне оке. Про всяк випадок здали в комендатуру, як загублену річ. Може, комусь знадобиться. А не знадобиться сміття, значить, все одно з вулиці треба прибрати. Настав час охайників таких. Розка не плакала ніколи. Побачила раз, як Лілька плаче, втерла сестринські сльози, сунула тоді пальця до рота, сподобалися сльози. Смачні. «Посили мені Йотика, сестро», просила потім. Потім же, коли Йоська стала Розамундою Веттель, казала вона, що є єдиний чистий смак солі, правдивий, що пам'ятає вона його з дитинства, сльози її старшої сестри. Але в їжу ніколи сіль не додавала, бо починала плакати. На дорослість тонкосльозою стала, як береза навесні. Лілька також довго до цієї манери говорити звикала. Запитувала Розку, чого вона хоче більше за все на світі. А Розка відповідала, скіпку. Ох, і ненажерливою дитиною вважала її Лілька. Намагалася всюди знайти цю скіпку, від своєї скіпки відривала. Аж потім з'ясувалося, що то скрипку дитина хоче. Коли Розка побачила ту скрипку у Маргаретте і вказала скіпка, очі блищали, як дві вимиті та витерті насухо сливи угорки. Маргаретте, дівча у будинку, куди їх привезли працювати, полохлива, як коріпка. Віє, як крильця поранені, підіймає їх Маргаретте, а злетіти вони не дають. Кульгає душа її, зранена голоп'ята. Лільку та Розку в будинку бавили інколи, цукряники давали, молока. Салатові фартушки подарували, яскраві, гарні. Виглядали сестри, як близнятка. Марго ж ніхто не пестив і не бавив. Годували вдосталь, вбирали як покійницю чи наречену, вбіли. Не голубить, доню, чого не переспівується з нею? Допитлива Лілька була, мову чужину за 3 місяці опанувала, тому до неї сувора пані ставилася переважно схвально. Та відповіла, що голубити слід тільки тих, хто залежний від тебе, менший, гірший, полонений, а своїх та рівних треба тримати в тонусі, повазі та серйозному ставленні. Ось так. А коли в будинку були тільки сестри та Марго, Лілька до неї співала, бо шкода їй було дівча.
В саду Наталка вінків є, до неї Микола письма шле. Війди, Наталко, з саду до хати, час косу розплітати. Нехай музики заграють, нехай дружечки заспівають, поблагословіть отець і мати, тоді піду до хати. Уже музики заграли, уже дружечки заспівали, поблагословив отець і мати, час косу розплітати. Марго вже і підспівувати стала, музику відразу вхопила, відчуває дівоче серце такі мелодії. Аж потім і слова вивчила, вимовляє, виводить краще за багатьох лільчиних односельців. Це і зрозуміло. На скрипці грає, в хорі співає, але тільки з лількою не лише голос, а й душу до неба випускає, розім'яти крильця та й повернутися. А Розка все хотіла маргаритки білі намалювати, але не знала, як. Молоком може, але хто ж його дасть на дитячі забаганки? Втім, спробувала одного разу. Покарали. Замкнули в цоколі. Погано там, лячно, сонечка не бачиш. Співів сестри не чутно. Голосу скіпки. То й не віриш, що живий. «Тебе мати любить?» – питалася лілька в Марго. «А що то таке любов?» – запитувала мала. «Не знаю», – обізвалася перша. «Коли я чую, як ти на скрипці граєш, або бачу, як Розка всміхається, мені тепло в пузі стає, наче запеченої в горщичку каші з'їла. Ось така вона любов у лільки. А мати твоя ходить, наче завжди голодна, і дивиться на тебе, як на корову, що молока не дає, бо всохла. А раз прибиралася лілька у вітальній кімнаті, мову вже дуже добре розуміла, але не показувала того, та й нікому ці покази були не потрібні. Можеш зрозуміти, де прибратися, що купувати? Відповідаєш, так, пані. Чи ні, пані? Гаразд, пані. Та зараз буде зроблено, пані. Цілком для служки достатньо. До суворої пані завітала родичка її. Ванільний крем смакували. Говорили про Марго. Так і дізналася лілька, що нагуляв її батько чоловік суворої пані. Не сувора пані її народжувала, а інша жінка. Бідося ця травилася і дитинку в пузі травила. Сама померла, а Марго вижила. Оце пам'ятаєш, Люба, як бабуся розповідала, що у 17 сторіччі в наших краях нищили маргаритки ці отруєні, а вони вижили. Рясно квітнуть і дотепер, бо відьмацьке зілля – пелюстки, як колода гральних карт, ворожить на цій квітці на любов. Так матір її звали. Так і дітисько це відьмацьке чіпляється корінцями за життя. Влучно ми її назвали. Лілька не помітила, як стала Маргориткою звати та сестрою. Аж згодом сувора пані забрала валізи та десь зникла. Димом стало смердіти, як там на батьківщині, що померла та розбіглася, і з'явилося трійко сіро-зелених істот. Увірвалися в дім, звернулися до лільки, бо найстарша. Вона, мову, ніяк не могла зрозуміти, аж поки не збагнула. Рідна це. Та саме рідна, що тільки в співах залишилася, що до Бога линуть.
Одна з істот питає, хто ви такі. Розка відразу голос втратила, впала та стишилася на килимі. «Сестри ми», каже Лілька, а голосу свого впізнати не може. Відзвичаєвся голос від рідних слів. Співати їй хочеться, вимовляти ні. Наймички. Рита, Роза, Ліля, Манюки. Сиротими. Недовірливо ті на дівчат подивилися, особливо на чепурненьку Ритку. Підняла тоді Лілька Розку, поставила, притягнула до себе ближче Риту і завела. В саду Наталка вінки в'є, а дівчата підхопили. Ритка ручки склала, як янгол небесний. До неї Микола письма шле. Веди Наталку з саду до хати, час косу розплітати. Дядьки в сльози, дорослі, брудні, кремезні, говорять басом, як бухикаючи гарчать, а щось чисте всередині залишилося, щось росами вмите. Душа, може? Не образили дітей. Злобу виплакали. Війна не така страшна для діток. Не встигли вони до мирного життя звикнути. Кістки зламані швидше зростаються, і душа зростеться. Ніхто не знає, як у майбутньому то-то зветься, позначиться. Але поки грати можна у м'яча, вінки плести та порцелянові ляльки годинами розглядати. Залишили їх у спокої. Продукткові картки видали. Ніхто й не думав, що сестер одна німкеня, одна єврейка та ще українка. Бідні сирітки з Радянщини. Так і зростали. В Лільки завжди клопітне життя було. Доросла з малку. Будинок на ній, сестри на ній. Розка діловита стала, хто б знав. Цукерня в неї своя, перукарня своя. Вже не Роза Манюк вона, а Розамунда Ман. Ох, побачила візитки Лілька, злостилася, як скаженна, хатою кола намотувала. Але ж Розка така, всміхнеться, крутнеться, ладненька, гарненька, тож все їй і пробачиш. Аж тут прийшла якось з чоловіком. Не з офіцерів, вчений, лікар. На ім'я Дітер Веттель. Лілька руки у боки. Прокляну. Ритка зблідла, коли це слово від сестри почула. Та як ти можеш таке казати? Ми ж сестри. Ти ж моє життя, ти ж моя подруга. Ти хіба щастя мені не хочеш? Вийдеш заміж, ти для мене померла. І що, спілкуватися зі мною не будеш? З небіщиками не спілкуються. Квіти носити буду, ружі, раз на рік. Все одно Розка перемогла. І заміж вийшла,
і трималася за сестер, як у хороводі, все життя. Пробачила Лілька. Я її онука, Лілія Манюк. Сиджу, тримаю гербарій та співаю про Наталчину косу. Обираю дату для сестер і чекаю на близнят. Кажуть, що будуть дівчатка. З іменами я вже визначилася. Я сиділа в сльозах. Я пробувала наспівати мелодію цієї пісні, адже слова мені не давалися, але й музика билася витягнутою рибою в моїх долонях. Музиці або мені не вистачало кисню. Катерина мовчала. Я не вмію плакати. Треба більше пити води, як радять лікарі. У мене внутрішнє влаштування неземне. Пам'ятаєш чи ні, скільки на землі води і суходолу? Катерина хотіла мене відволікти, я це розуміла. Мозок, належно від мене, сам розпочав пошук потрібних файлів. Навіть в епоху, коли унікальність енциклопедичних знань повністю витіснена універсальністю пошукових систем, ми ще на щось здатні. Ми пам'ятаємо, більше 70% води. Значить, я Венера. Венера без мужика всохла. Ми помовчали. Потім Катерина зникла на кухні, щоб принести ще чаю, цього разу у двох великих чашках. Лілька, тобі може дати адреси тих, з ким листувалася її бабця. Я подякувала. У мене незабаром накопичиться божна стільки адрес незнайомих мені людей. Так дивно. Це не моє життя. А як тобі листи, діда? Наташа трохи сказала мені про листи. Я не наважуюся просити в тебе почитати, але не можу приховати свою цікавість. Якщо її буду постійно ховати, то все інше доведеться до неї підховувати. А це не всім моїм вадам до вподоби. Я всміхнулася. Листи, навіть не знаю, що сказати. Наче переглядаєш стрічку, і коли щоразу відчуваєш ніжність до героя-негідника, відразу пояснюєш це тільки тим, що він твій улюблений актор. Мені важко було це сприймати, Катерино. Ти щось дізналася про нього? Він, певне, був хлопчиськом. Якби я не знала про його вік, ніколи б не подумала, що це листи від хлопчиська. Знаєш, чим він до сказу довів мене? Освіченістю, обізнаністю, тонким та уважним ставленням до слів. І я тому не можу збагнути, як при цьому всьому можна було чинити те, що він чинив. Я не хочу виправдовувати його, я просто хочу збагнути, як було насправді. Що я ношу в собі? Ти носиш? Так, замість дитини. Завагітніла моя найближча подруга Ханне, і я збагнула, що поки не розберуся з дідом, не зможу завагітніти. Він займає місце мого маляти. Мене часто нудить, я постійно плачу, мене починають вражати банальні речі, і кудись змивається почуття гумору. Я вже не кажу про здоровий цинізм. Реакції загальмовуються, і в голові тільки мій стан і дід. Вважаєте мене ідіоткою? Угу. До того ж дуже
вразливою. Менше пий рідини, Марто. Менше пий рідини. Я пообіцяла. А що ще ти про нього зрозуміла? Що він кохав бабусю? Так, як, певно, мене ніхто не кохав. Наче в романі. Банально. Але так сприймається. Дивно, що ця любов не врятувала його від ідеї. Але ж любов часто живить ідеї, хіба не так? Так. А мені вже час іти. Тобі викликати таксі? Ні, я пройдуся. Звичайно. Вагітним треба більше гуляти. Ми знову зареготали. Я пригальмувала біля своєї поштової скриньки. Варто було вигребти звідти всі рахунки та рекламні проспекти серед мотлоху. І був цей лист. Я саме думала про те, що увесь цей час мені не телефонувала мати. Тобто вона для себе все вирішила. Батько грає основну партію, отже їй слід перетворитися на нотний стан, щоб йому легше музикувалося. Вона лягла під нього. Лист було запаковано в новий конверт без зворотньої адреси, але старе, як будь-яка історія, завжди проступає, додаючи відтінків, таємниці та ще чогось. Я відкрила конверт тільки вдома. Це був лист діда. Не знаю, як Боно вдалося так швидко відреагувати. Я була вражена, крутнула конверт в руках. Зворотньої адреси немає, є тільки штампи Франції. Боно за своєю звичкою –